В Карпатах розбився літак. Вижили троє – темношкірий, араб і індус. Почало темніти, вовки виють, страшно. Вирішили пошукати, де переночувати. Ходили, ходили, стоїть гуцульська хата. Стукають, відкриває двері старенький гуцул. «Переночувати можна?» «Та, хлопці!» Але в мене хата маленька, на всіх місця не вистачить. Хтось мусить до стайні йти. Індус. Добре, я піду. Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває. На порозі стоїть індус. Там є корова, а в нас то тварина священна. Я з нею під одним дахом знаходитися не можу. Араб. Ну то я йду. Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває. На порозі стоїть араб. Там є свиня, а в нас то тварина нечиста. То я з нею під одним дахом знаходитися не можу. Темношкірий. Ну то я йду. Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває, а на порозі стоять свиня і корова. Один хлопчик весь час писав слово «пішов» через «о» – «пошов». Вчителька його змусила залишитися після уроків і написати це слово 50 разів, щоб запам'ятати. Хлопчик зробив, як веліла вчителька. Йдучи додому, він залишив їй записку. «Я написав 50 разів слово «пішов» і пішов додому». Йде гуцул по селі, зустрічає свого кума, такого побитого, перебинтованого, і питає: «Куме, а чого це ви перебинтовані? Хто вас так?» «Та от на полювання ходив. І що, тебе там туристи москалі зловили, чи що?» «Та ні, йду я по лісі. Бачу нора, як голова. Я туди гу, а там гу, знову гу, а з нори лис вискакує. І тут я його застрелив. Ого, йду далі. Дивлюсь, велика нора, як вікно. Я туди гу, а там гу, знову гу, а там величезний ведмідь вилазить. І тут я його застрелив. Ой-ой, іду далі. Дивлюсь, величезна нора, як в ангарі. Я туди гу, а там гу-гу. Я знову гу, а там знову гу-гу. Ну, думаю, динозавр якийсь. Я знову гу, а там електричка. Найкращий день – це завтра. Завтра ми всі займемось спортом, почнемо вчити іноземну мову, старанно працювати, кинемо пити і палити, почнемо читати якусь книгу, перестанемо жерти після 6 вечора. Але як не прокинешся, постійно сьогодні. Thank you.